Футбольна шкільна ліга була створена завдяки взаємодії Одеської міської ради, наших департаментів та управлінь з спортивною та футбольною громадськістю міста Одеси. І нам дуже приємно, що в цьому році 25 дитячих команд змагаються з різних районів між собою. І сьогодні ми присутні на фінальній частині цього заходу, і зараз ми узнаємо, хто є найсильнішою командою серед школярів. Все це стало можливо завдяки Збройним силам України, завдяки тим хлопцям, які сьогодні боронять нас і дають можливість, щоб у наших дітей було щасливе майбутнє. За останні 10 років командою мера Геннадія Труханова створено десятки стадіонів, дуже добра спортивна інфраструктура, на якій ми зможемо виховувати справжніх патріотів України. 43 ліцей!